Вітаю всіх, хто до нас приєднався в ефірі «Файного ранку» новини. 175 разів за цю добу виїжджала на виклики швидка у Тернополі. 37 людей госпіталізовано. В області було 354 виклики, госпіталізували 104 особи. Зверталися до медиків через біль в животі та серці, підвищення і зниження артеріального тиску, епілепсію. Викликів через надзвичайні ситуації цієї ночі не було, повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. Жителя села Посухів Бережанського району 1960 року народження збив автомобіль «Мерседес-Бенц». ДТП сталося вчора близько 8 години ранку. Пішохід помер на місці, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту Богдан Гуменюк. Сьогодні відбудуться ще 4 гонки всеукраїнського чемпіонату з віндсерфінгу. Він триває на Тернопільському ставі поблизу пляжу Циганка. Учора спортсмени взяли участь у 4 гонках. Результати такі. Серед юнаків лідирує тернополянин Іван Колодницький, серед дівчат Анжеліка Гарькава з Кіровоградської області. Серед дорослих перше місце в турнірній таблиці зараз посідає Олексій Гончаренко та Анастасія Валькевич з Миколаївського області, повідомив тренер тернопільських віндсерфінгістів Олексій Нижегородов. Розпочався чемпіонат у п'ятницю, 7 червня. Тоді учасники провели 4 гонки. Вони змагалися на олімпійських видах. Діти до 17 років пливли на дистанцію до 2 кілометрів, дорослі – до 4. За кілька хвилин стартує перша гонка всеукраїнського чемпіонату з віндсерфінгу. Близько 30 учасників готуються до старту. 20-річний тернополянин В'ячеслав Равецький займається вітрильним спортом 10 років. Показав своє вітрило і дошку. Дошка, вона з Олімпіади, є Шевардія, Плавнік, є сама дошка. В'ячеслав Равецький прямує на лінію старту. Мар'ян Воловець розповів, що, на його думку, найскладніше в вітрильному спорті. Кожні подні умови є свої нюанси. Ну, в загальному, якщо дуже сильно дує, то це боротьба з природою виходить. Ну, сьогодні подивимося, бо я так думаю, що може дощик підійде і перед дощом буде. Чуть-чуть вітер задує. Ще в нас є така штука, називається трапеція. Це коли сильно дує, ми цепляємося за парус. Чуть-чуть руки віддихнули. Тренер тернополян Олексій Нижегородов каже, залік персональний, тобто кожен учасник матиме окремий результат. Приїхали спортсмени з Дніпропетровської області, Донецької, Кіровоградської, Полтавської, Києва, навіть з Білорусі є дівчинка. Там, де зараз вони кучкуються, збираються, там буде старт. Від стартового судна вони всі курсують по дистанції між знаками, які будуть розставлені по озеру, і визначається переможець в кожному перегоні. Потім по сумі 10 або 12 перегонів підбиваються підсумки, і хто набрав найменше очок, а за перше місце дається одне очко, за 10 – 10, і от хто набрав найменше очок, той стає переможцем. У першій гонці переміг тернополянин Іван Колодницький. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.